Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги, чому така млява реакція на Вовка? Тому що ми всі розуміємо, що реально НКРЕКП, так званим незалежним регулятором, керує не Вовк, який призначений керівником цього так званого незалежного регулятора, а цим НКРЕКП керує президент України Петро Порошенко. І Вовк поставлений на НКРЕКП з однією метою – проводити політику змови президента Порошенка з олігархами. За цю політику змови платить кожен українець із власної кишені. Колеги вже наводили приклади корупційних рішень. НКРЕКП. Це мільярди і мільярди, які щодня витягують з наших кишень, із кишень сільських людей, із кишень міських людей, із людей, які заробляють копійчані доходи, щоб заплатити за апетити олігархів, за апетити президента, які як при Януковичу були в шоколаді, так і сьогодні є в шоколаді. Що пропонує Радикальна партія? Ми добилися скасування рішення по абонплаті, але цього абсолютно недостатньо для того, щоб припинити корупцію в НКРЕКП. Наступне рішення, і це повинно було бути 2 роки тому, коли парламент проголосував закон про ринок газу, це повернення до державного управління державних газорозподільчих мереж. При Януковичу ці державні мережі у безплатне управління отримали Фірташ, Льовочкін і Бойко. Сьогодні Януковича давно немає, але ці державні мережі продовжують бути в їхньому управлінні. Чому? Тому що своєю лояльністю, за свою корупцію, вони розплачуються Інтером, вони розплачуються Бойко, Льовочкін голосуваннями у Верховній Раді. Зверніть увагу, Опоблок, який називає себе опозиційною фракцією, жодного слова не сказав про грабіжницьку абонплату, жодного слова не критикує діяльність НКРЕКП. Це показує, що корупційні рішення, які приймаються в інтересах Фірташа, Льовочкіна, Бойка, ці рішення, які освячені президентом України, за ці корупційні рішення платять українці. Наступна наша вимога – це відставка НКРЕКП. У парламенті голосували за закон про НКРЕКП, наша фракція не голосувала, тому що в цьому законі була протягнута норма, яка дає можливість Рошенівського Вовка зберігати на посаді ще 18 місяців. Кожний день цей Рошенівський Вовк в овечій шкурі мільярди краде. Уявіть собі, скільки вони 18 місяців будуть красти. Тому я вважаю, що сюди на звіт мав би прийти не Рошенівський Вовк. Сюди мав би прийти рошенівський керівник Петро Олексійович Порошенко і прозвітувати перед українцями, коли вони припинять грабувати українців. А якщо сюди вже прийшов рошенівський Вовк, то я вважаю, що він мав би прийти не один, а в супроводі НАБУ і ГПУ, щоб ми тут здійснили громадський арешт, щоб його тут же пов'язали і відвезли в тюрму. Від опозиційного блоку Долженков.